Сьогодні на склад отримали довгоочікувані бігбеги з нашими улюбленими вже давно українському ринку полюбившимися брендами з Британії Boho і PLT. Ми будемо робити мікси. Якраз сьогодні вже почали навіть розбирати товар. Так що найближчим часом очікуйте в продажі новиночку. Кого би зацікавила прямо оригінальне пакування, так як ми зараз, от я вам показую, іде упаковано в баули, будь ласка, звертайтесь в особисті, ви знаєте наші контакти менеджерів, вони постійно прописані в нашій вайбер-спільноті, але раджу вам все-таки трошечки дочекатися на мікси лотів, тому що вони будуть цікавіші, оригінальніші і більш різноманітніші, адже в баулах часу можуть попадатися повтори, і я думаю, що не всім буде дуже цікаво отримати для себе, для продажі півбаула купальників або білизни, або, можливо, взуття, або чогось такого подібного. Тому отакі вам коротесенькі відеоогляд. Ми чекаємо на ваші замовлення. Ми знаємо, що ви будете їх робити. Ми хочемо з вами продовжувати таку плідну співпрацю, як ми це робили з вами до цього. Отже, анонсувала вам нове постачання і чекаю на ваших замовлень. Всі ціни, всі умови співпраці, як завжди, ми обговорюємо в особисто з кожним клієнтом, тому чекаємо на ваші замовлення, на ваш контакт, зворотній контакт до нас і будемо працювати. Дякую. Ось в баулах ми отримали такі мікси, тут є одяг PLT і Boho, і хотілося б почути вашу думку, як краще сортувати цей товар. Хтось більше полюбляє бренд марку PLT, Pretty Little Things, хтось більше полюбляє бренд Boho. Ми хочемо бути уважними до потреб наших клієнтів, і тому хотілося б більше зрозуміти, які злоті і як би нам сортувати то. Ось я спеціально демонструю бірочки, що одяг новий і нова колекція.